Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо з вами разом працювати. Я хочу одразу сказати, що очікуємо в нашій студії політичного експерта Андрія Мисолюка. З ними будемо оговорювати найактуальніші події, які стосуються НАБУ та ГПУ. Одразу хочу сказати, що будемо також зв'язуватись з речницею НАБУ Світланою Оліфіра. Сподіваємось на її коментар стосовно останніх подій, зокрема і заяв Юрія Луценка, Генерального прокурора України. А от про заяву більш детально хочу зараз вам сказати. Справа в тому, що Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що скористається сімейним станом, аби закон про НАБУ з'явився у Раді. Зокрема, Генеральний прокурор сказав, що народний депутат Ірина Луценко має намір цього тижня внести в парламент проект закону про внесення змін до закону про Національне антикорупційне бюро, щоб зняти протиріччя в роботі цього органу. І давайте послухаємо, як це було. Змінюйте закон, але не порушуйте його. 4 місяці йде ця розмова. На цьому тижні скористаюся своїм сімейним станом. Моя дружина, народний депутат Ірина Луценко, внесе всі необхідні зміни, щоб припинити цю дискусію, якщо цього не змогли зробити ті 10 депутатів, які пікетують мій будинок. І ось також є така інформація, що 4 грудня 2015 року детективи НАБУ внесли до ЄРДР перші відомості про кримінальні правопорушення стосовно топ-посадовців. За 2 роки в роботі бюро близько 500 справ, майже 300 підозрюваних та сотня обвинувальних актів, переданих до суду. Однак суди не квапляться із розглядом цих справ. Наразі винесено вироки стосовно лише 18 осіб. Таке зволікання грає на руку корупціонерам. Крім того, відсутність судових вироків не дозволяє стягнути на користь держави кошти, арештовані в рамках розслідувань бюро, і компенсувати завдані збитки. Проблему із затягуванням судових розглядів можна вирішити лише створенням Вищого антикорупційного суду. Оці всі питання, оці всі конфлікти, тлумачення, усе це спробуємо роз'яснити разом з політичним експертом Андрієм Мисолюком, якого ми очікуємо вже з хвилини на хвилину у цій студії. Він розповість нам більш детально про все це. Хочу також нагадати про сам конфлікт між ГПУ та НАБУ. Нагадаю, що 29 листопада прес-служба ДМСУ повідомила, що СБУ затримала агента НАБУ під час спроби передачі хабара першому заступнику голови Державної міграційної служби Діні Пімаховій. І от після цього вже розпочалися такі конфлікти між НАБУ, ГПУ, конфлікти з агентами, викриття агентів Катерини, як от вже відома така особистість, агент Катерина, за якою також є вже свої справи, і за якою теж пильно стежить Генеральна прокуратура України. Також хочу сказати, що сьогодні дуже цікаву інформацію оприлюднила у себе на сторінці Олександра Устінова. Вона написала наступне, процитую, це знову ж таки стосовно конфлікту між ГПУ і НАБУ. Цитую. СБУшники декларації не подають, засекретили всіх секретних, навіть Грицака та замів, а то ще сепари здогадаються, хто у нас керівництво СБУ. В цей час свати Грицака обживаються елітним житлом, а співробітники СБУ роз'їжджають на елітних авто. Потім засекретили декларації військових прокурорів, бо, цитую, «нефіг набушникам справи за незаконне збагачення проти них відкривати». А от секретних агентів НАБУ нема чого ховати, бо, не дай Боже, ще когось підзнімуть на плівочку, як Розенблата. Кінець цитати. От нагадаю, що все, що я вище сказав, це написала у своєму Фейсбуці Устінова Олександра стосовно того, що хочуть взагалі
зараз робити ГПУ і що хочуть зобов'язати взагалі представників НАБУ повністю подавати декларації і показувати все, що мають. Також хочу додати, що керівники правоохоронних органів по-різному трактують інцидент стосовно затримання агента НАБУ. У бюро заявляють, що про зрив важливої антикорупційної операції в Генпрокуратурі вважають неприпустимим те, що детективи сплановано провокували чиновницю ДМС на отримання хабара. До речі, так само дуже багато питань, в яких хотілося б спитати у політичного експерта стосовно того, взагалі, чи можна вважати це провокацією на отримання хабара, чи не можна. Тому що, знову ж таки, суспільство поділилося на дві частини. Одні кажуть, що саме це і правильно так робити, так би мовити, перевіряти чиновників на те, чи можуть вони отримувати хабар, чи ні. Зокрема, про це наголошував ще давно сам Петро Порошенко з трибуни Верховної Ради. Це відео є у відкритому доступі на всіх відеоресурсах. А інші кажуть, що ні, так робити не можна, і ця провокація – це є порушення закону. Отож, зараз, поки ці суперечки тривають, у нас, мені підказують, що на прямому зв'язку є Ігор Луценко. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго дня. Перевірили зв'язок, все чутно, все нормально. От, пане Ігоре, маємо безліч інформації стосовно НАБУ, ГПУ, суперечок. Зокрема, і заяву маємо Юрія Луценка, яку ви, певен, що чули, бачили, стосовно того, що він буде просити, скористається сімейним станом, аби внести законопроект про НАБУ. От, будь ласка, що вам відомо про це? І взагалі, як саме можете цей закон прокоментувати? Ну, про намір Луценка мені достеменно нічого не відомо, бо все-таки я дещо в іншому органі працюю. Річ в тім, що дійсно на сьогодні потрібно врегулювати ту проблему, котра виникла дещо несподівано і внаслідок несподіваного конфлікту між Генеральною прокуратурою і НАБУ, щодо саме статусу цих так званих таємних співробітників НАБУ. Дійсно, я вважаю, що необхідна особлива процедура для того, щоб цих співробітників і набирали, і щоб вони звітували щодо, зокрема, своїх статків в тому порядку, який передбачає антикорупційне законодавство. Я вважаю, що, наприклад, можна було скористатися особливим статусом народних депутатів, дати можливість народним депутатам слідкувати за майновими питаннями цієї категорії працівників, щоб далі ця інформація не йшла. Але чи стане, наприклад, на таку ідею Юрій Віталійович Луценко зі своєю дружиною, мені невідомо, це їхні сімейно-службові питання. Просто питання в тому, щоб ми розпочали цю дискусію і не одноособово, достатньо вороже на сьогодні, будемо відверто казати, до НАБУ, подружжя, так вже сталося, це ж дійсно факт, щоб не воно вирішувало ці питання, що це була якась спільна дискусія, що з НАБУ щось висловлювалося, і що Генеральна прокуратура, і, можливо, Верховна Рада також свої пропозиції давали. От тоді ми дійдемо до правильного рішення в цьому. Як ви взагалі гадаєте, і точніше, як взагалі має виглядати закон про НАБУ цей? Як правильно він має виглядати? Він мусить дійсно містити окремі норми щодо, зокрема, питання агентів. Те, що я сказав, що агенти потрібно, щоб набиралися на окремому конкурсі, закритий конкурс в сенсі інформаційному. Знову таки, якщо нам потрібен контроль, а дійсно парламентський контроль за НАБУ дуже потрібен, бо сьогодні дуже велика кількість помилок, які робить НАБУ, це через те, що немає кому їм підсказати так суттєво. Я вважаю, що треба розширити повноваження народних депутатів, але не в тому сенсі, щоб ми могли там зміщати, наприклад, спискника, а щоб більше мали можливості отримати інформацію щодо діяльності НАБУ під тими ж грифами, щоб ми далі їх не розповсюджували. Ось що було абсолютно правильним підходом. Це взагалі, як би сказати, взагалі про закон про НАБУ. А є ще там багато що покращувати, зокрема щодо процедури набору аудиторів. Ми вже бачимо, що 2 роки роботи НАБУ підняло велику кількість питань. Треба просто сісти і нормально попрацювати. Хто має регулювати діяльність НАБУ? Я вважаю, що парламент на сьогодні є найкращим органом, який міг би регулювати діяльність НАБУ.
Що стосується ролі аудиторів, на сьогодні питання, що взагалі ці аудитори за якимось оптимальною процедурою взагалі існували, тому що без зовнішньої перевірки будь-який правоохоронний орган рано чи пізно деградує і почне творити ті речі, котрі ми, на жаль, регулярно спостерігаємо за тим, що творить СБУ та Генеральна прокуратура України та Національна поліція, тобто порушує грубо кримінальний процесуальний кодекс. Щоб цього не сталося з НАБУ, необхіден дуже ретельний парламентський контроль. Я на сьогодні, хто президент, Кабінет міністрів, ніхто з них не може порівняти себе у авторитеті і компетентності. Як дивитися, все-таки серед парламентарів все-таки є немало людей, котрі є фахівцями і достатньо можуть працювати над цими питаннями. На вашу думку, наскільки взагалі реально обрати незалежного аудитора? А незалежних аудиторів не буває. Бувають аудитори тільки залежні питання від кого. Я вважаю, що мусить бути все-таки це громадяни України, оскільки ми не мусимо віддавати свій суверенітет ні в якій формі комусь. Я вважаю, що тут є достатньо багато авторитетних людей, які можуть цю роль виконувати. Інше питання, щоб все-таки розподілити, скажімо, повноваження по аудиту не на користь тої парламентської більшості, котра зараз є, а, наприклад, можна говорити те, що мусять бути квоти для опозиції, для більшості, для влади і так далі. Так само, як розподіляються комітети Верховної Ради України, так само функція аудиту, котра насправді за Верховною Радою частково вже закріплена, так само можна було цим же принципом розподіляти всередині парламенту. Ще хотів вас питати, минулого тижня був внесений законопроект, утім його потім зняли з порядку денного, стосовно того, що дозволяють одним голосуванням народних депутатів знімати і звільняти директора НАБУ. Потім, коли цей законопроект набрав вже такого розголосу, на нього відреагували і міжнародні партнери спільноти, то цей законопроект з порядку денного зняли. На вашу думку, яким чином його будуть піднімати знову це питання, і чи піднімуть взагалі? Або якось його переформатують? Я думаю, що якщо задатися питанням, а навіщо був цей законопроект тоді, в той момент, навіщо було його подавати і через декілька буквально годин знімати? То я вам дам таку відповідь. Це була лише операція інформаційного прикриття, зняття голови антикорупційного комітету і його розслідування. Що просто за цією тяганиною навколо закону було менше уваги до цього дуже ганебного, я вважаю, рішення Верховної Ради України, хоч який є критичний до головного комітету не є. Я вважаю, це ганебне рішення. Тому я думаю, що такий закон буде ще з'являтися в якихось інших формах, можливо, у ті моменти, коли потрібно буде створити таку інформаційну завісу для подальшої атаки на незалежність Національного антикорупційного бюро. Чи будете ви у себе в комітеті розглядати законопроект про НАБУ? Якщо такий законопроект поступить, це обов'язок нашого комітету. Єдине, що, звісно, я буду визначатися вже відповідності до, які там положення будуть. Ми вас почули, зрозуміли. І останнє питання, взагалі, які у вас сподівання на те, і взагалі, які прогнози можете дати стосовно того, як розвиватимуться події навколо ситуації і конфлікту довкола ГПУ і НАБУ? Тому що, зокрема, сам Юрій Луценко сказав, що робить усе можливе, аби цей конфлікт, врешті-решт, просто унеможливити, просто закрити і працювати лише над тим, щоб врешті-решт ці конфлікти всі спинилися. От які ваші прогнози стосовно того, як і надалі розвиватимуться ці події? Я думаю, що конфлікт буде жеврити або в явній формі, як зараз, або, можливо, буде приховано. Але в будь-якому разі він буде залишатися, допоки не буде прийнято те законодавство, яке мінімізує можливість цього конфлікту, а саме, що все-таки був розподіл не по категоріях, наприклад, посадовців, як зараз. Тобто одна і та стаття тільки залежить від того, яка матеріальна шкода, який посадовець там підлягає. Да? А конкретно зараз є розподіл між СБУ і поліцією. От СБУ і поліцією вони ж не воюють через те, що у них просто різні статті, елементарно, дуже чітко розділені. Так само треба розділити повноваження, мабуть, між НАБУ і іншими правоохоронними органами. Це би зняло би значну частину питань. Не всі, але зняло би. Але зараз я не бачу можливості. Ніхто про це не говорить, ніхто це не розуміє на рівні парламенту і десь поза ним. Тому конфлікт буде, і, на жаль, нам треба до нього бути готовим.
НАБУ нарікають на відсутності антикорупційного суду. Знову ж таки, що вам відомо стосовно того, коли буде поданий цей законопроект про антикорупційний суд, і чи буде взагалі подано найближчим часом? Ну, мені здається, що якщо би президент хотів, він дуже давно його подав, тому що це його прерогатива. Є декілька варіантів тексту, котрі, до речі, надзвичайно вигідні президенту. Єдине, що я думаю, що зараз оце питання, яке ви задаєте, є предметом переговорів, домовленостей між верхівкою нашої влади, тобто Порошенком, і нашими так званими західними партнерами. Тобто, якщо там буде консенсус, я думаю, то з'явиться законопроект. Лише через те, що консенсусу, скоріше за все, немає, законопроект не з'являється. І навіть прогнозувати нереально, коли його внесуть. Тому що регулярний процес, на жаль, парламент на сьогодні усунутий від нього повністю. Тобто комітет, який профільний є, він просто бере все під козирьок, залежно від того, хто дає команди. Раніше там Соболєв сунув свої ініціативи, зараз буде, скоріше, адміністрація президента сунути. А спокійної виваженої дискусії ми не побачимо вже внаслідок цих пертурбацій ще довго, я впевнений. Ну, бо сам Петро Порошенко у своєму Фейсбуці навіть писав, що якщо народні депутати не подадуть законопроект до кінця цього тижня, то він сам внесе законопроект про антикорупційний суд. Наскільки серйозно можна сприймати ці слова і наскільки це реально? Безумовно, це ж всі чекають президента. Чому? Тому що за Конституцією все-таки прерогатива по творенню суддів належить президенту. Тому на сьогодні за ним це його і політична відповідальність, і його конституційні повноваження. Тому іншої процедури, я чесно кажучи, з точки зору легітимності тут і не вбачаю. І знову ж таки, чи будете розглядати законопроект про антикорупційний суд? Ну, це відбувається автоматично. Це є робота нашого комітету. Як тільки такий законопроект з'являється, я думаю, що протягом буквально там доби ми можемо бути здатними вже аналізувати і приймати якісь рішення, саме як антикорупційний комітет. Після зняття Єгора Соболєва з посади голови комітету, хто зараз виконує його обов'язки? Пан Савчук – це представник Народного фронту, і я думаю, що це є на сьогодні зміни, дуже злоякісні зміни роботи структури парламенту, тому що фактично опозиція втратила доступ до одного з ключових комітетів, і зараз влада, котра мала б себе дати можливість себе контролювати за допомогою саме цієї посади, на сьогодні вона її контролює. Це небезпека при всій повазі до свого колеги Савчука. Чи будете обирати нового голову і чи коли? Голову обирає Верховна Рада України. Я готовий поставити все, що завгодно, на те, що голову від опозиції не буде обрано до каденції цього парламенту. А вже є пропозиції, кого саме? Чи, можливо, вже чутки ходять, кого хочуть поставити головою комітету? На сьогодні таких чуток навіть я не знаю. Це квота «Самопомочі». Я думаю, що «Самопоміч» тут мусить мати перше слово взагалі в оцінці цієї ситуації. Взагалі з Єгором Соболєвим спілкувалися після того, як його зняли з посади? Які в нього зараз настрої взагалі? Як контактує з людьми, які голосували проти нього? Ні, на цю тему я не спілкувався. Єдине, що зараз Єгор Соболєв з'явився у мережевому спілкуванні, що раніше голова комітету з нами напряму не спілкувався, то зараз ми можемо з ним у Фейсбуці, там в інших чатах просто напряму з'ясовувати наші позиції. Це є позитивом, безумовно. Ми вас почули. Дякую вам дуже за коментарі, за оперативне включення у прямий ефір. Ігор Луценко був на прямому зв'язку зі студією АТР, за що йому і дякуємо. Я нагадаю, що сьогодні вже з 17:00 оговорюємо тему стосовно конфліктів ГПУ та НАБУ, стосовно того, як взагалі буде розвиватися цей конфлікт, ця подія, чи врешті-решт вже врегулюють цю ситуацію і цей конфлікт. Я хочу сказати, що очікуємо вже з хвилини на хвилину Андрія Мисалюка, політичного експерта у нашій студії. Дуже багато питань до нього назбиралося стосовно цього. А я хочу нагадати трошки хронологію того, що відбулося і взагалі чому складаються такі от конфлікти між ГПУ і НАБУ. Заяви Юрія Луценка, заяви самого Артема Ситника. І трошки незрозуміло, як все буде розвиватися і
кому вигідно це все робити, кому не вигідно, навіщо взагалі створювати такі конфлікти, чи заважають вони реальній боротьбі з корупцією в Україні. Хочу нагадати, що агента НАБУ затримали, коли під час операції НАБУ за інформацією ГПУ, знову ж таки, хочу нагадати, що незаконно затримали агента НАБУ, коли і за знову ж таки інформацією Генеральної прокуратури України, за словами прес-служби, що агента НАБУ затримали незаконно і звинувачують його у тому, що він провокував представника Державної міграційної служби на дачу хабара. Отож, знову ж таки, хочу сказати, що будемо очікувати на деталі, на розкриття цього всього. Хочу також сказати, що маємо от вчорашні, зокрема, заяви Юрія Луценка. Про що він говорив в ефірі програми «Свобода слова», зокрема, те, що він хоче скористатися сімейним становищем і пропустити у парламент законопроект про НАБУ. От я хочу сказати, як це було. От Генеральний прокурор сказав, що народний депутат Ірина Луценко має намір цього тижня внести в парламент проект закону про внесення змін до закону про Національне антикорупційне бюро, щоб зняти протиріччя в роботі цього органу. Про це сказав Юрій Луценко, не приховуючи. Також ми зв'язуємося з речницею НАБУ Світланою Оліфірою про те, щоб вона прокоментувала законопроект про НАБУ. Утім, відомо, що вона відмовилася коментувати. Ось мені підказують оперативно наші редактори. Щось буквально зараз стало відомо, що речниця НАБУ Світлана Оліфіра, вона відмовилася коментувати законопроект про НАБУ, який хочуть внести до Верховної Ради. Знову ж таки, дуже цікаво, інколи спостерігаємо таку ситуацію, що коли лунають заяви Генерального прокурора України Юрія Луценка, і все, що стосується НАБУ або САП, або інших антикорупційних органів, то зазвичай НАБУ воно замовчується. І тобто, незрозуміло, з яких причин вони не пишуть про це на своїх офіційних ресурсах, у Фейсбуці, на сайті НАБУ. Вони, от і зараз нашим редакторам Світлана Оліфіра відмовила пояснити взагалі ситуацію і висловити свою думку стосовно цього законопроекту, який анонсував Юрій Луценко. Отож, поки ми очікуємо на нашого гостя Андрія Мисалюка у студію, я хочу нагадати трошки хронологію, з чого все почалося, саме цей конфлікт між ГПУ, НАБУ, антикорупційними органами. 29 листопада в Державній міграційній службі заявили про затримання агента НАБУ під час спроби передачі хабара першому заступникові голови ДМС Діні Пімаховій. Чиновниця Держміграційної служби заперечує вимагання хабара в агента НАБУ. Керівники правоохоронних органів по-різному трактують цей інцидент. У бюро заявляють про зрив важливої антикорупційної операції, а в Генпрокуратурі вважають неприпустимим те, що детективи сплановано провокували чиновницю ДМС на отримання хабара. Цю і більше новин будемо вже обговорювати з Андрієм Мисалюком, політичним експертом. Я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Хоч трошки з запізненням, але сподіваюся, що за ці 15 хвилин 20, які лишилися у нас до кінця ефіру, дасте максимально усіх відповідей. Ось дивіться, говорили і будемо намагатися. Так, от говорили про конфлікт між ГПУ НАБУ. Ось оперативну інформацію маємо, що Світлана Оліфіра відмовилася давати коментарі стосовно анонсованого законопроекту, який Юрій Луценко про який вчора він сказав в ефірі з програми «Свобода слова». От як ви взагалі оцінюєте цю ситуацію? І от цікаво почути ваш експертний коментар.
стосовно цього конфлікту, як воно все розвиватиметься і до чого все йде? Тому що зараз дуже важко взагалі спрогнозувати. Після цього виступу Луценка стало зрозуміло, до чого йде, оскільки він неодноразово казав, що існує протиріччя, яке не можна подолати між існуючим станом справ і тим, що робить НАБУ. Тобто існуюча законодавча база одна, а вони працюють поза цією законодавчою базою. І ось коли він сказав, що його дружина подасть цей законопроект, який дозволить, зокрема, врегулювати ситуацію щодо таємних агентів, негласних цих НАБУ, визначити їх більш так досконало правові рамки їхньої діяльності, це стало зрозуміло, що тобто НАБУ намагаються поставити, якщо є якісь там протиріччя між їхніми потребами і недостатньою правовою базою, то треба вдосконалювати цю правову базу. І тут, в принципі, з Луценка можна погодитись, що чому ж ці депутати, які пікетують його будинок і які кажуть, що вони хочуть, щоб НАБУ ніхто не заважав, чому ж вони дійсно не виступили з цією законодавчою ініціативою. Ну, навіть не тільки ці депутати, а інші, які там в профільному комітеті є тощо. Оскільки дійсно, звичайно, якщо, наприклад, в законопроекті про НАБУ прописано, що всі його співробітники мають обиратися на відкритих конкурсах, ну це ж не може стосуватися цих агентів, які є негласними, таємними, і тому треба це в правовій площині уладнати. І зараз до цього справа потихеньку рухнулася. Трошки якось незрозуміло стає, що чому, знову ж таки, згадую пост у Фейсбуці Устінової Олександри, от вона написала, що СБУ декларації не подають, бо вони засекречені, Грицака, заступників і так далі. А от НАБУ, агенти НАБУ, тобто навпаки, їх зобов'язують подавати всі ці декларації, щоб вони були у всіх на виду. Ну, тут же трошки, по-перше, несправедливо, да, по відношенню до СБУ. По-друге, ну це трошки абсурдно. Якщо це агент, він прихований, але повинен відкривати. Ну, це на краще слово, дійсно, ви вжили, абсурдно. Абсурд, так, абсурд. Ситуація, так я ж кажу ще раз, є протиріччя, інколи це прірва між тим, що прописано в законодавстві, тобто законодавство, як вже доводить 2 роки діяльності НАБУ, що воно не є досконалим, і треба його було вдосконалювати цей час, а не просто казати, що нам заважають і постійно когось там звинувачувати, якісь є перешкоди. А треба було напрацьовувати законодавчу базу, оскільки дійсно у НАБУ є прихильники в Верховній Раді, тобто ті, хто і депутати, які їх підтримують. І, звичайно, їхнє завдання було б замість того, щоб такі постійні слогани, декларації голосні озвучувати, дійсно напрацювати пропозиції і піти через цей комітет і на голосування їх виносити до Верховної Ради. Ось тільки зараз йде в цьому напрямку процес, тільки зрушив з місця. Проте ми бачимо, що тут ініціатором виступає Генеральний прокурор через свою дружину. Ну, а взагалі, знову ж таки, повертаючись до того, що через свою дружину, не приховуючи депутата, да. Так, не приховуючи сімейного становища, це теж можна сказати, назвати абсурдом? Чи все ж таки в політичній площині це нормальне явище, коли от Генеральний прокурор України, не приховуючи, каже, що буде просити свою дружину, щоб внести такий законопроект? Я думаю, що за бажанням можливо було попросити ще когось, там фракція БПП велика, коаліція ще більше разом з Народним фронтом, але я так розумію, що для того, щоб цей був дуже короткий місток і дуже швидко, простіше за все, дійсно, людині, яку там повністю довіряєш, яку ти можеш прогнозувати в вчинках, і саме тому він звернувся, мабуть, так, до своєї дружини. А от знову ж таки, буквально 5 хвилин тому згадував про те, що НАБУ після таких гучних заяв, це вже не перша гучна заява Юрія Луценка, НАБУ, воно відмовчується від таких заяв. І от зараз, наче ми хотіли зв'язатися в ефірі з Світланою Ліфірою, речницею НАБУ, щоб вона прокоментувала ось цей законопроект про НАБУ. Але знову ж таки вони кажуть, ми зараз не коментуємо. Чому? Дозвольте 2 уточнення зробити. Перше, що стосується цього законопроекту, тут позиція НАБУ зрозуміла, оскільки речниця НАБУ, оскільки поки що немає чого конкретно коментувати, можливо, це було причиною. Ще немає цього тексту законопроекту, немає з чим порівнювати, там немає нічого, там навіть тільки визначений суб'єкт, хто буде вносити. Але ось з друге, що стосується, вони відмовчуються. Саме навпаки, вони не відмовчуються, вони постійно, і Генпрокурор теж про це казав, вони постійно всіх звинувачують, що всі заважають, і судді продажні, і їх процесуальні керівники
спеціалізована антикорупційна прокуратура не те роблять, і НАЗК. Тобто конфлікти були у всіх. І з Генеральною прокуратурою у них були конфлікти. Тобто всі погані, а тільки ось НАБУ добре. І коли навіть звинувачували, ну там, наприклад, у цих негласній те, що НАБУ зняла інформацію замість 17, 114 номерів, і вони теж відповідь давали. Тобто, коли їх звинувачують, вони відповідь дають. Тут поки що просто нема чого коментувати, але я думаю, що з відповіддю не забаряться. Тільки буде зрозуміло, про що йдеться, відразу буде критика Генеральної прокуратури, відразу буде намагання знову казати, що хочуть діяльність НАБУ певним чином обмежити, поставити їх в такі рамки, які будуть, і не давати їм розкритися. Не так тощо. Це дійсно якась така дитяча хвороба, така більш нагадує, як діти сидять у пісочниці і кажуть, а це не він, це не я, це він винний там. Він там всі пасочки розруйнував. Ну тощо. Тобто це трохи по-дитячому, звичайно. Як взагалі, на вашу думку, має виглядати законопроект про НАБУ? От більш детально, так Я звано. думаю, що це питання було б доцільно поставити членам профільного комітету, оскільки там вже були такі, наприклад, Ігор Попов, він на цю тему дуже висловлювався. Там, звичайно, мають бути прописані всі норми, які дійсно практичні, які стосуються НАБУ. І оскільки ці 2 роки довели, що оскільки інституція якісно нова, у неї є якісно нові виклики, і, звичайно, вона працює в інших умовах. Тобто треба вивчити все досконально і врегулювати так, щоб вона дійсно працювала повністю в українському правовому полі, і щоб не було з одного боку намагань казати, що ця структура постійно порушує закон, а з іншого боку вони кажуть, що існуючі норми їм тісні. Тобто як такі штанішки, з яких постійно випригнути треба. Оце треба дійсно попрацювати. І я не думаю, що це буде дуже швидко. І це, мабуть, розтягнеться на декілька тижнів, якщо не місяців, ця робота. Зараз ось ці баталії між НАБУ і ГПУ, вони якось відображаються на реальну боротьбу з корупцією? Ні, звичайно. Тобто завжди, коли є синергія, то буде більше. І, крім того, коли ці створювали структури, то там було чітке розуміння, що ось функціонал однієї структури такий, другий такий, там ще Державне бюро розслідувань буде. Тобто всім, що називається, роботи вистачить. Проте ми бачимо, що замість того, щоб працювати з таким мегазлом, який тут загрожує всій країні, вони починають між собою стосунки з'ясовувати, казати, що вони найкращі. Постійно якісь звинувачення йдуть один на одного. Тобто, звичайно, коефіцієнт корисної дії, що називається, на очах, знижується. От стосовно іміджу, знову ж таки, згадуючи слова Юрія Луценка, він сам, не побоюсь цього слова, жалівся, жалівся тому, що довіра до ГПУ продовжує падати. Він сам особисто казав, що постійно оприлюднює цифри, що затримали стількох корупціонерів, повернуто до держави стільки-то мільярдів гривень, але все одно довіри до ГПУ немає. Знову ж таки, ось цю ситуацію, про яку ми вище говорили, про яку згадували стосовно конфлікту між НАБУ і ГПУ, все одно суспільство більше довіряє НАБУ. Це слова Луценка. Звичайно. Як ось ці конфлікти, баталії, знову ж таки, хочу до цього питання великого, ще пригадати той момент, коли народні депутати минулого тижня внесли законопроект про те, щоб голосуванням знімати директора НАБУ. Як ось ці всі баталії можуть взагалі і надалі повпливати на імідж Генеральної прокуратури України, Юрія Луценка, зокрема, і НАБУ? Звичайно, якщо будуть постійно між ними ці чвари і будуть потоки цього бруду литися, це не буде принижувати імідж і Генеральної прокуратури, і НАБУ. Що стосується НАБУ, у них, наприклад, їхній процесуальний керівник Назар Холодницький, керівник САП, неодноразово казав, що вони дуже велику увагу приділяють своєму піару. І ось коли ви кажете, що речники НАБУ відмовляються щось коментувати, це не зовсім так. Тобто все, що стосується збору лайків в Фейсбуці, там оголошення
оголошення того, які там підозри висунуті, то вони там дуже так, це у них на поток поставлено, і вони про це дуже охотно розповідають. Про те, що стосується зараз дійсно цієї ситуації, якщо не буде знайдено оцей механізм, який все ж таки поставить НАБУ у правові рамки, і потім треба буде тільки спостерігати, щоб вона за ці рамки не виходила, то дійсно це буде наростати і бити не тільки по іміджу цих органів, це важливе питання, але все ж таки другорядне, а найголовніше по стану боротьби з корупцією, оскільки, скажімо так, згідно тих же самих рейтингів Transparency International, інших структур, то у нас за останні роки не тільки немає якісного стрибку, а взагалі спати ми там на першому місці у Східній Європі. Таке, А от добре, створення ДБР, от коли вже нарешті повноцінно запрацює цей орган, наскільки, від чого залежить його імідж і довіра суспільства до нього? Тут я думаю, що приблизно ті самі складові будуть, що і стосовно цих нових структур. Тобто завжди, я маю на увазі НАБУ, САП, НАЗК, коли створюється нова структура, ось ви правильно зауважили, що довіра до НАБУ, і Генпрокурор це так сказав, більше, оскільки це новий орган, вони кажуть правильні речі, красиві слова. Ну, звичайно, що стосується реальних цифр, то Генпрокурор може там дошкульнути, сказати, 26 тисяч гривень вони повернули, а ми там 1,5 мільярда доларів. Ну, дійсно, там є одна спецконфіскація Януковича, чого варта. Але ж, звичайно, коли тоді буде створена ця нова структура, у неї буде певний кредит довіри від суспільства. І важливо, щоб вона, нова інституція, цей кредит довіри швиденько не зіпсувала і не обмежувалась там тільки якимись ритуальними заявами, піаром своїх дій, як ми спостерігаємо це у випадку НАБУ тощо. Хоча б, щоб був дійсно цей коефіцієнт корисної дії був більше набагато. Хотілося б. Ну і на сам кінець тут хочу вас питати стосовно антикорупційного суду. НАБУ нарікають на те, що його немає. Президент Порошенко минулого тижня, днями, не буду поточнювати, бо не можу зараз точно сказати. Днями сказав, що якщо народні депутати не подадуть законопроект, то я його сам подам. За 10 днів, якщо не подадуть, то я сам. Так, за 10 днів. Якщо не буде, то я його сам подам. Чому досі не подали цей законопроект і чому ось так затягується створення антикорупційного суду? Про підводні камені розкажіть. Ну, пам'ятаємо, те, що стосується, те, що на поверхні є, там є депутатський законопроект, який має бути відкликаний для того, щоб був внесений новий президентський законопроект. Тобто це така права формальність. Але ми бачимо, що існує дійсно певний спротив появі цієї інституції, оскільки є розуміння, що і не стільки тому, що це буде якийсь новий, повністю незалежний орган, а питання в тому, під чим контролем вона буде знаходитись, хто буде впливати на неї. Тобто за кожна нова структура, яка створюється, все ж таки треба розглядати, в чиїх інтересах вони діють і які центри впливу намагаються на них, скажімо так, руку свою накласти і контролювати їхні дії. І тут є таке досі незрозумілість, хто саме буде куратором, скажімо так, цієї нової інституції, за якими принципами вона буде створена. І тому йде оця внутрішня боротьба, яка заважає створити цей орган. А от міжнародна спільнота якось стежитиме за створенням антикорупційного суду? Звичайно, ми бачимо, що вже почались фактично ультиматуми. Да. Тобто, коли директор-розпорядитель МВФ Лагард сказали, що ніяких нових траншів не буде, доки не буде створений антикорупційний суд. Це і після цього президент, який все ж таки бізнесмен з великим стажем і досвідом, він відразу після того сказав, що або депутати ви вносите швиденько, або я після того вношу. Тобто, коли питання поставлено, що називається руба, або є суд, або є гроші, або немає суду, немає грошей, то, звичайно, тут влада буде реагувати вже швидше. От я не пам'ятаю, який народний депутат це сказав, але він сказав от стосовно цих баталій, що хочуть обвести навколо пальця міжнародних партнерів. Тобто, не пам'ятаю, чесно кажучи, що за депутат сказав, але от він спирався на те, що міжнародні партнери просили створити незалежні антикорупційні органи, створили. І вони наголосили, щоб це продовжувалася вся їх робота. Але зараз, знову ж таки, та сама Лагард бачать, що йде тиск і хочуть, знову ж таки, під свій контроль забрати усі незалежні органи антикорупційні. Чи можемо ми спостерігати, знову ж таки, потім, грубо кажучи, обвід навколо пальця
таку схожу ситуацію з антикорупційним судом. Буквально 30 секунд. Є така погана новина для цієї влади, тобто цей цукерно-квітковий період, який спочатку був і сприйняття, він минув, і зараз довіри вже обіцянкам нема. Тобто вже ми вийшли на той рівень, коли кажуть, що спочатку конкретні дії, а потім тільки гроші, і потім якісь там преференції. Хоча спочатку було саме навпаки, за обіцянки давали. Тобто зараз все буде навпаки. Дякуємо дуже за коментарі. Андрій Миселюк, політичний експерт, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу сказати, що далі інформаційну естафету передаю своєму колезі Любомиру Ференцу. У нього в гостях буде політичний експерт Василь Мокан. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами.